І сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинуть сади. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, твоїми губами, лікуй себе. Ти якщо погано чуєш.